партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Мар'яна Судова. 13 березня 1960 року народився Юрій Андрухович – український прозаїк, поет та есеїст. Він живе і працює в Івано-Франківську, а його твори, перекладені більше ніж 10 мовами, поступово здобувають визнання в усьому світі. Якою ж буде погода 13 березня, дізнаємось за мить. Прогноз погоди на 13 березня по області. Хмарна погода, вночі місцями невеликі опади. Вранці та вдень переважно дощ. Туман, слабка ожеледь, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 3 градусів морозу до 2 тепла, а вдень 3-8 градусів тепла. По місту хмарна погода, вночі місцями невеликі опади. Вранці та вдень переважно дощ, туман, слабка ожеледь, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень 4-6 градусів тепла. У народі говорили, якщо 13 березня дощ, то й усе літо буде мокрим. Я ж бажаю вам гарного настрою, незважаючи на те, яка погода за вікном. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.